совісті, аби долучилася до вашої дискусії, вислухала всі ті думки експертів, надзвичайно шанованих щодо теми, яка обговорюється. Але для мене було дуже важливо навіть ці 20 хвилин мати можливість подискутувати з вами. Всі, хто читали Мінські угоди, можуть підтвердити те, що всі ці 12 пунктів, які там викладені, вони є важливими для України. Тому що, в першу чергу, Україна зацікавлена в деескалації конфлікту, нав'язаного Україні ззовні, розв'язаного Російською Федерацією і сьогодні спонсорованого і підтримуваного за допомогою російської зброї і російських грошей. Інше питання, що Мінські угоди не працюють, не до кінця працюють, але чи означає це, що потрібно пропонувати щось інше? Ну, знаєте, Росія не виконує і Будапештський договор, Росія не виконує сьогодні норми міжнародного права, і так ми можемо просто йти на поводу в Росії, весь час напрацьовуючи щось нове, що вона так само не буде виконувати. Тому мені здається, що ключовим питанням сьогодні не тільки для України, а для всього світу є посилення тиску проти країни-агресора і примушення її виконувати ті угоди, під якими стоять підписи, в тому числі керівництва Російської Федерації. Тому, на мою думку, на сьогодні Мінські угоди, які так само підтримали і Організація Об'єднаних Націй, і Європейський Союз, і інші світові шановані інституції, вони є безальтернативними. Інше питання, що поки що світ не напрацював механізму, насправді, примушення агресора до того, як нести відповідальність за невиконання міжнародного права, порушення його, і в тому числі порушення Мінських угод. Власне, тепер я хочу зосередитися на роботі тих 4 підгруп, які вже 2 місяці тому були створені і функціонують. Українська сторона в першу чергу вважає, що робота цих підгруп має бути результативною. Ми не задоволені низькою результативністю роботи цих підгруп і покладаємо повну відповідальність на це, на Російську Федерацію та інші сторони, які знаходяться під абсолютним контролем російської сторони. Очевидно, що ми і Україна тут тримає жорстку позицію, наполягаємо на неможливості розмити тристоронній формат і тому, що кожна дія, кожна позиція роботи кожної підгрупи має формуватися виключно на Мінських угодах, що означає тристоронній формат, Україна, Росія і ОБСЄ як організація, яка моніторить виконання Мінських угод, а також дотримання тих позицій, що були узгоджені в форматі Нормандської четвірки. Якщо говорити про ту підгрупу, де працюю я, гуманітарну підгрупу, то я хочу поінформувати вас, шановні колеги, що напередодні кожної нашої зустрічі ми маємо в Мінську, ми маємо відповідну зустріч з керівництвом держави, зокрема з президентом України, де отримуємо чіткі рекомендації і директиви відносно нашої роботи. Така зустріч відбулася і у понеділок увечері, напередодні нашої сьогоднішньої роботи у Мінську, де ми отримали чіткі директиви від керівництва держави відносно того, що для України є пріоритетним в роботі цих робочих груп. Перше, що я ще раз хочу підкреслити, незмінність тристороннього формату. Ніяких спроб розмити його, залучити якихось інші сторони, з трьох там довести до іншої позиції, вони неприпустимі. І дуже важливо, що ОБСЄ займає таку саму позицію, світ займає таку саму позицію. Російська Федерація тут залишається в своїх спробах розмити Мінські домовленості, тристоронній формат в однині. Друга позиція. Президент України так само наполягає на тому, що робота груп має бути результативною. І ми тому повинні дуже чітко фіксувати, які пропозиції конструктивні надає Україна, і хто потім їх не приймає, хто їх не виконує.